В історії України є немало славних сторінок, якими можна і треба гордитись українському народу. В часи поневолення України ці події замовчувались, применшувались або зовсім перекручувались. І навіть зараз, у часи незалежності, надзвичайно повільно ми переоцінюємо власну історію. Війна з Росією підштовхує нас діставати на світ Божий і оспівувати яскраві факти боротьби за волю і власну державу. Серед них славна битва під Батогом, в якій війська Богдана Хмельницького вщент розбили поневолювачів України. Польний гетьман Коронний зустрів їх в долині Південного Бугу, біля села Четвертинівка, з 50-тисячним військом. Польський уряд, дізнавшись про плани Тимоша Хмельницького зробити похід у Молдову, наказав Марцину Калиновському розбити козаків. Перед табором була річка, на флангах – ліси й болота, за табором – гора Батіг. Кавалерійські дії тривали впродовж цілого дня. Після прориву польської оборони козаками Івана Богуна доля битви була вирішена. Точні втрати козаків та татар в цій битві невідомі, але навряд чи вони були більше тисячі. Польща втратила вбитими 8 тисяч добірних вояків, в тому числі і свого польного гетьмана. Ось і вдруге, в селі Четвертинівка Вінницької області, відбувається всеукраїнський фестиваль «Батоська битва». Цьогоріч він триває 3 дні. Напередодні відбулися заїзд, реєстрація та екскурсії місцями історичної слави. Ось так цікаво і урочисто зустрічали гостей фестивалю. Серед них були народний депутат України Микола Кучер, депутати Вінницької обласної ради Лариса Білозір і Володимир Барцось, хоча останній – ініціатор і організатор цього заходу. Атмосферу свята вже на в'їзді створювали козаки в одностроях, гарні дівчата і джури в українському національному вбранні та місцевий духовий оркестр. Реєстрацію учасників здійснювали біля сільського будинку культури тростянецькі волонтери. Сьогодні день розпочався урочистою ходою до могил полеглих у Батоській битві. В авангарді – кінні козаки і великий український стяг, який несли представники державної та місцевої влади. Супровід колони забезпечували 2 аероплани. Вулицями села у супроводі духового оркестру під патріотичними прапорами крокувало близько 300 осіб. Серед них – діти і молодь. Програму фестивалю продовжив урочистий мітинг біля меморіалу козацької слави. Мітинг розпочався виступом кобзаря Тараса Селенка. Знає Корсунь і Пилява, знають жовті води, як водив Богдан козацтво у свої походи. Бути гідними нащадками славних прадідів-козаків. Клянемось! До останнього подиху служити народу України. Клянемось! Слава українському козацтву! Слава Україні! Героям слава! Після виступу кобзаря свої промови виголосили місцеві діячі. А завершився мітинг покладанням квітів та колективним виконанням українського славня. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Тонем, браття, одностайно від сяну до тону. Душу і тіло ми положим за нашу свободу. Слава Україні! Героям слава! Після мітингу учасники фестивалю розділилися. Частина пішла на екскурсії місцями козацької слави. Інші відвідали виставку майстрів декоративно-прикладного мистецтва та козацьких коренів територіальних громад Тростянецького району.
На виставці було широке розмаїття експонатів на тематику українського побуту. Крім того, було й чим почастуватися. Їжа швидко розходилася. Люди ділилися враженнями від тієї чи іншої страви. А господині радо пригощали всіх охочих. В Четвертинівці, в колишньому сільському музеї, а нині – філії обласного краєзнавчого, створили експозицію, присвячену цій історичній події. Наступного року планують виділити на її розширення 800 тисяч гривень. Про майбутнє музею битви під Батогом коротко нам розповість директор обласного краєзнавчого музею Висоцька Катерина Іванівна. Доброго дня. Дійсно, музей битва під Батогом – це вже наша зараз філія і має в наступному році проводитись реекспозиція діючого музею. Має бути змінена сама просторове рішення. Принцип буде – це історія села Четвертинівки, природа. Це історія, яка передувала до Батоської битви, Батоська битва, воюючі сторони будуть показані, і одна, і друга сторона. Показані будуть і одна, і друга воюючі сторони. В центрі експозиції буде стіл із батоського граніту, де польською і українською мовою будуть викарбовані ось ці слова. Шануємо прадідів звитягу, нащадкам подаруємо мир. І вже в кінці експозиції буде доведено логічно до сьогодення. Депутата обласної ради. Після обіду запрацювала Лорецова. Головна сцена фестивалю. Пані Лорецова. Півгодини тривали офіційні виступи. Ми сьогодні зібралися вже другий рік поспіль з нагоди проведення фестивалю, який має на меті патріотичне виховання наших дітей і молоді, має на меті плекання духу переможців, адже наша нація в історії мала славні перемоги, мала славні звитяги, які мають слугувати прикладом для нашого народу, як відстоювати свою незалежність і територіальну цілісність, як бути мужніми, сильними і гордими. Зі святом, шановна громадо! Кажуть, той народ, який не береже, не вшановує і не примножує свої традиції, не є нацією. То ми сьогодні показуємо, що ми справжня українська нація і ми непереможна нація. Любіть своє село, любіть своє місто, любіть свою вулицю, любіть Україну. Слава Україні! Після офіційних виступів 2 години учасники фестивалю розважали колективи з різних міст та сіл. Найбільше їм запам'ятався народний фольклорний чоловічий гурт «Брати» Тучинського районного будинку культури. Керівник Владислав Кубко. Має долю, має вдачу, ще й дівчину на додачу. Горить, мовляє, все примовляє. Шпорою об шпору, цокнув та й піду. А що мені горе, стороною обійду. Патріотичний дух на фестивалі підтримав заслужений кобзар Тарас Селенко. Його спів підготував глядачів до наступних козацьких забав. Hey!
Зупинкою фестивалю, безумовно, стало кінне шоу. Його продемонстрував київський колектив під керівництвом Олега Юрчишина «Українські козаки». Справність кінних козаків, їхні завзяття та жарти викликали неповторне захоплення у глядачів, яких до цього часу на фестивалі зібралося вже декілька тисяч. Концертна програма фестивалю була побудована виключно на українських патріотичних піснях і мотивах. Пісня називається «Дід Панас, лапай мухи, але нас». Все дуже просто. Давайте отак робимо. Розганяйте мухи. Є ще одне прохання. Ми б хотіли з вами зробити спільне фото. Закінчився день. Вогняне. Але я попередньо хотів би зараз попросити, щоб сюди на сцену до нас. З вами була Олександра Рижа. До нових зустрічей!